Навчитися стріляти з джавелін, енлав і стінгер можуть цивільні в Луцьку. Сота Волинська бригада територіальної оборони відкрила ознайомчо-навчальний центр. Там можна потренуватися, стріляти, керувати дроном, опановувати ази тактичної медицини та мінно-вибухової справи. Інструктори, досвідчені бійці. Як усе відбувається, бачила наша кореспондентка Сніжана Сидорук. Трошки ширше ноги, заряжені коліна. Центр ваги, вкладка, постріл. Результат на мішені. Ось так у тренувальному центрі в Луцьку навчають користуватися автоматом без пострілів, але з мішенями на мультимедійному екрані. Даний тренажер для нас дозволяє відпрацювати основні базові техніку поводження зі зброєю, тобто це те, що невід'ємним є, правила поводження, методи і принципи прицілення і ведення вогню, практичної стрільби з бойової зброї. Максим щойно відстрілявся з автомата та пістолета. Усі цілі на симуляторі вразив. Прийшов сюди, тому що є розуміння, що ці навички мені згодяться. Якщо не на фронті, то хоча б при захисті, можливо, дому. ПТРК лав є одноразовий. Принцип дії який? Зробили постріл і забули. А у цьому навчальному класі інструктори показують, як поводитися із закордонною зброєю. Пробуємо контроль, видається. І рахуємо. Один, два, три постріли. Молодець, сіль є уразом. Тетяна підбила умовний ворожий БТР зі шведсько-британського протитанкового комплексу «НЛО». Найважче, зізнається, було підняти зброю на плече. Вага – майже 12,5 кілограмів. Хитає з ним. Війна продовжується, що буде, як невідомо. І дівчата також повинні вміти захищати. І може бути все, що завгодно. Ворог в нас злий, ворог в нас підступний. За інструкторів, військовослужбовці з бойовим досвідом. Олександр нещодавно повернувся з фронту. Майже рік боронив східні рубежі. Ми успішно воюємо, не здали ми ні метру нашої землі воркам, а їм свідки тільки смерть. Навчання для волинян започаткували бійці сотої бригади територіальної оборони. Опанувати ази військові справи кличуть усіх охочих. Вартість ракети до джавеліна однієї, так, одного заряду, складає близько 80 тисяч доларів. І ну, так, вживу вчитися – це трошки задорого. Вчилися в цьому мультимедійному тирі. Ознайомчий курс для цивільних складається з кількох дисциплін, серед яких мінно-вибухова справа та тактична медицина. Бойова теж складається з мінімального набору засобів, які необхідні для збереження життя військовослужбовця. Ще 2 роки тому Андрій не був причетним ані до медичної, ані до військової справи. Був підприємцем. Уже 2 роки він боєць і бойовий медик. Нам потрібні мотивовані люди, які приходять, розуміючи, куди вони йдуть і що вони повинні робити. Тому у нас і основний слоган – «Іди до своїх». Тож воїни чекають на тих, хто готовий стати з ними пліч-опліч, адже бригада збільшує кількість підрозділів і продовжує тримати оборону у Серебрянському лісі. З Волині з вірою перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.